Це пані Наталія. До Івано-Франківська жінка разом з трьома дітьми приїхала з Харкова. Розповідає, сюди прибули ще на початку весни. Тоді було холодно, тож з собою взяли лише теплий одяг. На благодійну акцію пані Наталія прийшла по літні дитячі речі. Ми приїхали в шубах, тоді ще в сапогах, зима була, ну, март, березень, да? Тому зараз дуже врятовує ці футболки, якісь літні речі, тому що, ну, купити ні за що. Уже два рази ми сюди приїжджаємо за допомогою. Харчування, одяг – це дуже, безумовно, дуже велика допомога. Допомога, ну, тому що ми не знаємо, що нас чекає в Харкові, чи домівка наша ціла, чи не ціла. Ми не знаємо, тому що зв'язку з сусідами також немає. По дитячий одяг та іграшки для своїх малюків прийшла і Юлія. Вони теж родом з Харкова. Каже, до Івано-Франківська приїхали з порожніми руками. Допомогли та повністю забезпечили родину доброчинці. Ми коли заїжджали, в нас не було зовсім нічого. Ні ковдри ніякої, ні каструль, ні тарілок. І дякувати Богу, що є такі люди, є волонтери, які допомагають цим зусим. І нам надали посуд, нам надали одяг, нам дають їжу. І коли є така можливість, я можу приходити з дитиною, брати нові іграшки, брати якийсь одяг, бо ми виїхали лише в зимньому одягу. І літньої взагалі нічого не було. Все, що там на мені, все, що на моїй дитині, це все от, дякуючи волонтерам, які збирають, допомагають людям. Акцію «Мить добра» доброчинці Карітасу влаштовують вже втретє. Заступниця директора благодійного фонду Наталя Козакевич пояснює, взяти необхідне тут можуть як місцеві багатодітні родини, так і вимушені переселенці. Кількість людей є доволі великою, так, і якщо в об'ємах, так, то 5-6 тонн гуманітарної допомоги ми розповсюджуємо впродовж кожної такої акції, яка відбувається. Так, тут у нас, в Крихівцях, і так само вона відбувається і в центрі міста. Ці речі, каже жінка, надсилають із-за кордону, а також приносять небайдужі жителі Івано-Франківської громади. Воно є в достатній кількості у нас, також за допомогою вантажів гуманітарної допомоги. Але ось міжсезоння, так, бо люди, які приїхали там в лютому, в березні, зараз літо розпочинається, так, і діткам потрібно міняти одяг. Не все ж докупишся, так, і от одяг – це, напевно, перша топова, так, річ, яка є сьогодні в запиті. Наступними речі є такі більш спеціалізовані для маленьких дітей. Це плюшки, та, памперси, різноманітні присипки, речі для вагітних жінок, які очікують народження дитини. Ліжечка дуже часто запитують, візочки. Так, і це от такі от, якби, негальні потреби. Акція «Мить добра» відбувається щовівторка з 12-ї години на подвір'ї церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Також щочетверга з 12-ї години на вулиці Лесі Українки необхідні речі роздають й дорослим. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».